Один мій знайомий, відомий український адвокат Вадим Хабібулін, голова Київської колегії адвокатів, взагалі вважає, що виборів із-за коронавіруса не відбудеться місцевих. Ну, я, звісно, не Нострадамус, але свій прогноз дам по деяким питанням і свої аналітичні висновки. Перше, вибори відбудуться, тобто матч состоїться при будь-якій погоді. Це раз. Місцеві вибори.